Вітаю вас, друзі. Відкрийте, будь ласка, Слово Господнє, Псалом 100 або 99, якщо у вас інша Біблія. Це вдячний Псалом. Читаємо з 1 по 5 вірші. «Уся земля, покликайте Господу, служіть Господеві із радістю, перед обличчя Його підійдіть зі співом. Знайте, що Господь Бог Він, Він нас учинив, і Його ми. Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід». Друзі, саме цими словами з 100-го псалму дякували стомлені пілігрими, коли вони нарешті побачили землю після 65 днів свого подорожування. Їхню подорож тяжко порівняти з імміграцією багатьох з нас. Хоч я знаю деяких своїх друзів, що перейшли через пустелю Мексики і Аризони, щоб потрапити у цю благословенну країну, і багато чого натерпілися. Але імміграція пілігримів була ще тяжче. Вони тікали від переслідування на батьківщині. Один з їхніх двох кораблів почав протікати ще перед тим, як вони відплили. І в результаті цього 2 місяці пасажири мусили бути в одному кораблі, ділитися всім, що він міг запропонувати їм, без сантехніки, без електрики. Їхнє плавання було тяжке, і їхня подорож закінчилася на землі, на новій землі, де їх життя не чекало розове. Їх не чекало Social Security, їх не чекала 8-ма програма, їх не чекав Public Aid, їх не чекали дороги. Навіть гроші їм були не потрібні, не було що купити і де купити. Друзі, Бог в свою чергу знав, куди вони пливли і що їх чекає. І як ви знаєте історію пілігримів, ви знаєте і про Скванто. Знаєте цього індійця, якого рабовласники захопили тут, зловили його, перевезли в Іспанію, але люди змилосердилися над ним і купили йому свободу. Вони дарували йому нове життя в Іспанії, життя вільної людини, навчили його мови, але його серце прагнуло назад, сюди, на його рідну землю. Ось коли він на кінець потрапив сюди, він побачив, що все його плем'я вимерло незадовго до того, як він приїхав сюди. Його плем'я вимерло від епідемії, але Бог приготував його, приготував, щоб дати його в подарунок цим новим пілігримам. Він допоміг їм вселитися, встроїтися на цій новій землі, допоміг їм примиритися з племенами, які були навколо пілігримів, допоміг їм, підказав, як вони мають і що вони мають ростити на цій новій землі. Друзі, у цьому 99-му чи 100-му псалмі ми маємо 5 принципів чи 5 настанов, як ми маємо саме дякувати нашому Господеві. І перше за все, якщо ви подивитеся на перший вірш, ви бачите, що він говорить, що уся земля покликуйте Господеві. Покликувати – це піднести свій голос, щоб всі навколо почули. Ми завжди заохочуємо до молитви. Друзі, Господь сказав, що дім його буде названий домом молитви. Чи вдячні ми йому у його домі? Боже Слово заохочує, щоб наші молитви чув не тільки Бог, а чули і люди навколо нас. Мені пригадується подія, яка сталася з апостолом Павлом і силою Филипа. Пам'ятаєте, що їх зловили і посадили в тюрму і побили? Але вони не падали духом. Вони молилися, написано, і співали, дякуючи Богові. І що ви думаєте, в'язні слухали? В'язні слухали цих співв'язнів, і коли Бог чудом відкрив двері з в'язниці, в'язні не почали розбігатися. Вони прийшли до цих дивних людей, які в самих тяжких обставинах свого життя славили і прославляли Бога. «Що треба мені робити, щоб спастися?» – запитався сторож в'язниці, коли побачив,
що ні в'язні не повтікали, що ці побиті, вони славлять Господа разом. Якщо Бог був добрий до нас, любі друзі, що ми маємо робити? Перш за все, Слово Боже закликає нас, щоб покликувати Господеві, щоб ми піднесли свій голос і сказали нашому Богові спасибі. Мелвін Ньюленд, один з проповідників тут в Америці, розповідає про місіонера, який працював у Індії. І цей місіонер побачив, що одне з племен в Індії почало сліпнути. Вони народжувалися зрячими, з добрим зором, але проходив час, і вони сліпли. За дарованою йому Богові мудростю він знайшов, як вилічити їх. І ось, коли він приніс ці ліки, це лікування для цих індійців, вони не мали в своєму лексиконі слова, яке би сказало «спасибі». Їхнє слово було щось, що означає, що я буду говорити твоє імення. І ось вони, будучи уздоровлені, їм загрожувала сліпота, тепер вони були зрячими. І вони йшли тепер і говорили ім'я цього лікаря. Друзі, один день Господь просвітив наші очі. Він дарував нам спасіння. Ті, хто були мертві, Він оживив. Ті, хто були приречені на смерть, Він дарував життя. Чи несемо ми Його ім'я? Чи Його ім'я є на наших устах? Другий принцип. Служіть Господеві з радістю, говорить другий вірш. Господь не бажає, щоб ми марнували своє життя тут на землі. Він приготував нам добрі діла, в яких ми маємо перебувати. І Він хоче, щоб ми присвятили Йому все своє життя. До речі, Він має на це повне право. Але Він хоче, щоб ми робили це за доброю волею, щоб ми служили Йому з радістю, зі всього свого серця. Хваліть Господа, служіть Йому з радістю, як говорив апостол Павло до римлян, щоб повіддавайте ваше життя на службу живу, приємну Богові. Третій вірш нам говорить, знайте, що Господь Бог Він. Знайте, визнайте свою залежність. І подається три ролі Бога в житті людини. Перше всього, що Господь Бог Він. Він є Бог, Він є суверенний. У книзі «Вихід», коли запиталися за Його ім'я, Він сказав, я той, що є. Він є сущий, той, який був завжди, той, який є завжди, і той, який буде завжди. Він є Бог, що є. Бог суверенний, який має всю владу на землі і на небі. Друге, що Господь є творець. Ніколи творив не більше свого творця. Творіння може відображати тільки деяку частину свого Творця. І Господь заклав у нас чудові здібності. Ми можемо відображати Його любов. Ми можемо відображати Його милість, Його доброту. І Господь саме до цього нас і закликає. Вірш третій. Знайте, що Господь Бог Він. Він нас учинив. І Його ми народ та отара Його пасовиська. Так, Він є Бог сущий, Він є творець, Він є також пастир. Завдання пастира – це оберігати свою отару, своїх овечок, годувати, піклуватися за них. Завдання отари – слухатися свого пастора. Він є пастир. Четвертий принцип – як бути вдячним. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, дякувати, хвалити, виславляти, благословляти. Пам'ятаєте історію про 10 прокажених, яким Господь послав милість свою? Пам'ятаєте, що скільки вернулося назад, щоб подякувати? 1-10%. Друзі, дав би Бог, щоб ми були одним з тих, щоб ми знаходили, що ми маємо, за що ми маємо
дякувати, за що ми маємо бути вдячні. Часом це нелегко робити. У ситуаціях життя це життя не є завжди гладке. Але чи шукаємо ми? Знову ж таки розповідають історію про місіонера, і один з тубільців проводив його через джунглі. І ось вони йшли разом, раптом індієць скинув свою рушницю і вистрілив. Місіонер, я думаю, ви зрозуміли, що йому нелегко на серце стало, але він побачив зміюку, яка впала з дерева, яка чекала на них. Місіонер і тубілець пішли далі і побачили, коли тубілець зупинив його, каже, придивися туди в кущі, бачиш очі, каже, це леопард на нас чекає. Місіонер здивувався, каже, як так, каже, я і маю такі самі очі, як ти. Каже, ми йдемо тою самою стежинкою. Каже, як ти мусиш, як ти бачиш це, а я не бачу. Він каже, до цього треба привикнути, треба мати джунгливі очі, очі, які замічають ці всі речі. Друзі, чи навчилися ми замічати речі у нашому житті? Чи маємо ми ці джунгливі очі? П'ятий принцип з п'ятого віршу. Бо добрий Господь, його милість навіки, а вірність його з роду в рід. Друзі, Господь є добрий. Я думаю, що ви пересвідчилися це на своєму житті вже. Що він добрий, він був добрий, він є добрий. І він буде добрий. Він приготував нам спасіння. Він дарував нам сина, а з ним, як би він не дав всього, що нам необхідно. Він є добрий Господь. Його милість навіки. Скільки разів Господь вже милував нас. Скільки він прощав наші провини. І він готовий простити нам кожен раз, коли ми схилимося перед ним і попросимо його це. Його вірність. Його вірність, з чим можна її зрівняти? Він вірний Бог, навіть коли ми не вірні, навіть коли ми не слухняні, він вірний. Друзі, чи не є нам за що дякувати? Ми всі маємо цей вибір, дякувати чи ні. І ще на закінчення розповідають про власника м'ясної лавки. Якось один день в його лавку зайшов собака, пес. Він приніс з собою торбу. М'ясник подумав, що він щось хоче купити, і він запитав, чи ти хочеш щось купити. Собака гавкнув йому у відповідь. М'ясник запитався його, чи ти хочеш сала, може, чи ковбаси, чи стейка. Собака гавкнув, коли почув стейк. М'ясник запитався, скільки тобі? Пів паунда, може паунд, собака гавкнув на паунд. М'ясник думає, що ж робити, завернув йому паунд стейка. А собака прийшов, дивно, в сумці його було правильні гроші за стейк. М'ясник здивувався і вирішив подивитися, що це робиться. Він пішов за собакою, приходять вони у будинок і бачать, що собака стукає в двері. Тут виходить господар і починає лаяти цього собаку. М'ясник каже, як так? Каже, це ж сама інтелектуальна тварина, каже, що я бачив. Каже власник до м'ясника, каже, як ви, каже, інтелектуальна? Каже, вже третій раз цього місяця ключа забуває взяти. Друзі, ми всі маємо вибір. Ми всі маємо вибір у кожній ситуації нашого життя. Чи ми будемо шукати, щоб побачити милість Божу у нашому житті, чи будемо шукати, що нам не вистачає. Господь благословив цю країну, Господь благословив нас, привівши у цю країну. Друзі, яке маємо ми серце? Уся земля покликуйте Господу. Служіть Господеві з радістю, перед обличчя Його підійдіть за співом. Знайте, що Господь Бог Він. Він нас учинив і Його ми. Його ми народ та отара його пасовиська. Увійдіть в його брами з подякуванням. На подвір'я його з похвалою виславляйте його. Ім'я його благословляйте, бо добрий Господь, його милість навіки, а вірність його з роду в рід. Амінь. Помолимося.